Офіс віце-прем'єра з питань євроінтеграції вихваляється тим, що з українського зерна печуть хліб в 5 країнах Європи. Це треба взагалі олії в голові не мати, щоб пишатися експортом сировини. Необроблена сировина – це спеціалізація на бідності і залежності від інших країн, де з неї зроблять готову продукцію. Судіть самі. Зерно коштує 5 гривень за кілограм. Борошно з нього вже 10 гривень за кілограм, макарони – 20 гривень за кілограм, а глютен пшеничний – це 50 гривень за кілограм. Країни, які спеціалізуються на експорті сировини, стають бідними. Країни, які роблять готову продукцію з цієї сировини, стають багатими. І це стосується будь-якої галузі української економіки і промисловості. Недарма ми з Олегом Ляшком і командою Радикальної партії вибрали мораторій на експорт лісу-кругляка з України на 10 років. Тому що тонна лісу-кругляка коштує 80 доларів. Тонна папіру чи фанери, зробленого з нього, це вже десь 400-450 доларів. А коли з лісу-кругляка робляться меблі, то це 4 тисячі доларів за тонну того самого лісу-кругляка в готовому продукті. От і судіть самі, чому в нас така шалена різниця з Європою за рівнем добробуту. Чому ми в 5 разів відстаємо за ВВП на душу населення від європейських сусідів? Тому що ми експортуємо за кордон необроблену сировину, а потім з неї наші ж з вами співвітчизники-заробітчани роблять готову продукцію, яка продається по всьому світу в 5, 10 і більше разів дорожче за сировину. Така ситуація в будь-якій галузі економіки і промисловості. Саме з цієї причини ми з Олегом Ляшком і командою вибрали підняття втричі вивізного мита на металобрухт, щоб український металобрухт переплавлявся і ставав готовою продукцією в Україні. Тому що тонна металобрухта коштує десь 300 доларів. Коли з неї зроблена продукція, скажімо, труби безшовні, то це вже 1000 доларів за тонну. А коли зроблені напіввагони, вантажні вагони, то вони коштують фактично близько 2000 доларів за тонну готової продукції. Порівнюйте самі, 300 доларів, 1000 доларів або 2000 доларів за тонну. Тому треба спеціалізуватись не на експорті сировини, і тим більше немає тут абсолютно чим пишатися, а треба спеціалізуватися на виробництві продукції з високою доданою вартістю і продавати її всередині країни і за кордон на експорт. Тоді буде міцна гривня, тоді будуть стабільні ціни в крамницях, тоді буде європейський рівень добробуту. Оце і буде справжня євроінтеграція.